Війна війною, а посівна за розкладом. Аграрії Сумщини у роботі. Наразі активно проводиться підживлення посівів озимини. А до кінця тижня, підказують науковці, вже можна братись і за боротьбу зі шкідниками і хворобами на посівах зернових. Інакше чекай суттєвих втрат збіжжя під час жнив. Але хлібороби кажуть, за станом посівів на початок квітня прогнози на урожай не гірші за минулорічні. На дослідних полях Інституту сільського господарства Північного Сходу, що в селищі Сад, зранку снують трактори. Як ніде, тут чітко дотримуються усіх агротехнологій у вирощуванні різних сортів пшениць. Нині саме підживлюють посіви. Ми вже другий раз підживлюємо осінню пшеницю аміачною селітрою. На ріст, на кількість колосків на рослині. Це зараз дуже важливо. Цьогоріч початок весняної вегетації озимих на Сумщині зафіксували 14 березня. Досить рано, але це один із чинників високого врожаю, кажуть науковці. І рослини після зимівлі досить міцні. Раннє відновлення вегетації гарантує в якійсь мірі хороший врожай. Відростання вторинної кореневої системи іде повним ходом, не дивлячись на низькі температури нічної пори. Холодні ночі і вітряна погода найбільше турбують хліборобів. Ґрунти в таких умовах швидко втрачають вологу, а без неї рослини не так активно засвоюють добрива. Тож весняний день на вагу золота. Сьогодні фаза кущення в рослин відбувається. І це той відповідальний період, коли, і ще лише раз підчеркну, має бути рослина забезпечена повністю азотним живленням в першу чергу. Природа і, собственно говоря, розвиток рослин для цієї роботи відводить десь 3-4 дні. Далі вже ефективність використання мінеральних добрив буде знижена. Не варто нехтувати і засобами захисту рослин від хвороб та шкідників, радять аграрії. Інакше доведеться рахувати значні втрати збіжжя. Попередні ж прогнози на урожай непогані. Тетяна Полозова, Микола Ніколаєнко. Новини на часі.